Дніпропетровська область вважається лідером у впровадженні реформи децентралізації. За 18-й рік обласна державна адміністрація втілила 300 проєктів, що стосуються сфери освіти, культури, інфраструктури, екології тощо. У Підгородному та Обуховці відкрили після реконструкції сучасні дитсадки. Дитячий садик в Підгородному – це дитячий садик в формі сот, сонячні панелі на криші, які забезпечують його електроенергією на 25-27%, ну до 30%, власне, альтернативна котельна, така ж точна система по теплоносителям і по енергоносителям садиків Обуховки. За подібними проектами наразі будують іще 5 дитсадків. Щодо шкільного простору варто відзначити Солонянську опорну школу. 11 місяців знадобилося на її реконструкцію. Заклад практично розібрали і зібрали заново. Новий дах, вікна, комунікації, інтер'єр та енергозберігаючий фасад. У травні школу відкрив президент України. Зараз ми реконструюємо таку ж точно по архітектурі школу в Апостолово, школу Васильковки, школу в Покровському районі, школу в Магдалиновці, яку ми вже закінчуємо. У рамках соціальної програми Марини Порошенко відкрили більше півсотні медіатек і ресурсних кімнат для дітей з інвалідністю. 3,5 рази увеличилось количество дітей з особими потребностями, які раніше були вдома на домашньому навчанні, зараз вони ходять в звичні школи з звичними дітьми. Перший в Україні інклюзивний парк відкрили у Дніпрі. Побудували за 4 місяці за проєктом дніпровського архітектора Сергія Дербіна. Ми вважаємо, що елементи інклюзивного парку такого повинні бути в кожному парку, який ми строїмо. 60 букросингів, точок обміну книжками відкрили не тільки в Дніпропетровській, а й в Луганській областях. До того ж, спільно з міською радою у Дніпрі провели перший масштабний книжковий фестиваль «Букспейс». Ми вважаємо, що нація, читаюча книги, побідить націю, смотрящую телевізор. Читати дуже важливо. Ми всі розуміємо, що вік гаджетів ми живемо. У мене у самого маленький дитина, який при виді айпада бросається к нему грати в якісь ігрушки, але ми дуже хочемо, щоб всі читали. Для демобілізованих учасників бойових дій проводять різдвяні бали, спартакіади, курси програмування тощо. На базі санаторія «Солоний ліман» побудували 2-й в області реабілітаційний центр. Заходя туди, ви попадаєте в сучасний фітнес-центр і ви попадаєте в сучасну гостиницю. Нова дорожня інфраструктура. За 3,5 роки вдалося зробити лише 20% від загального обсягу необхідного ремонту доріг. У 2018 році закінчили трасу Дніпро-Запоріжжя, міст на об'їзній дорозі, близько 4 кілометрів траси Дніпро-Решетилівка. Нужно понимать, что по состоянию на 2015 год в области вообще не было ни одной работающей дорожно-строительной компании, кроме там какого-то дедушки с мотоциклом. Триває розчистка річок та зариблення Дніпра. У Нікопольському районі продовжують будувати 3-ю за потужністю сонячну станцію у Європі. На наступний рік бюджет розвитку області загалом складає 3 мільярди гривень. Це означає ще більше доріг, ще більше шкіл, ще більше дитячих садиків, ще більше парків, ще більше розчищених рік. Георгій Марков, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.